Чітко сплановані вихідні дарують можливість виспатися і відпочити, щоб розслабитися і наповнитися новими силами. Але часто буває так, що вихідні закінчилися, а відпочити як слід не вийшло. Тож треба правильно розподіляти і час, і сили. Добрий вечір! Молода прогресивна співачка, яка розвиває напрям Tropical House в Україні. Її творчість – це європейське звучання з українською душею. Вона має родинне коріння з Софією Ротару, але цей факт ані сама Соня, ані її менеджмент не ховають від аудиторії. Але й не вважають, що це може бути прохідним квитком до шоу-бізнесу. Співачка має бажання знайти свій шлях до слухачів не як племінниця естрадної легенди, а як самостійна артистка. Співачка має доволі яскраву біографію. 7 років навчання танцям, 10 років дизайну інтер'єрів у Великій Британії та декілька років спроби знайти себе в музиці. Останнім часом, коли з'явились пісні «Знаю я твоя», «Зоряний саундтрек» і «Рай», можна вважати перезавантаженням проекту. Тепер вона звучить більш органічно і перспективно. Її називають обличчям сучасної української музики. Співачка Соня Кей. Ти не маєш жити в уявному світі, ти не можеш спати, коли сонце світить, не тікай від себе, ти тільки пригадай, саме там ти зараз, ти твоє справжній рай. Треба цілону, вона досе, аж до нестями небо несе, все спочатку задаю я, саме твоя. Тільки твоя. Там, де тепер є ти, сон відкриває двері у вічність, в просторі самоти. Зоряний саундтрек, моя пісня. Добрий вечір. Добрий. До речі, як ви ставитесь до такого виразу, що ви обличчя сучасної української музики? Ну, чесно кажучи, це ми колеги вас так охрестили. Мені дуже-дуже це приємно, тому що ми справді робимо сучасну європейську музику, українську мову ми робимо в європейському стилі. Тому це дуже приємно, коли так називається. Сьогодні субота. Як ви зазвичай відпочиваєте? Чи, можливо, є у вас якісь такі сімейні традиції відпочинку? Ну, ви знаєте, моя сім'я далеко від мене. Вони живуть в Чернівцях, я живу тут в Києві. У творчих людей вихідних не буває, тому завжди ми працюємо, ми самоповчаємося, робимо щось для того, щоб робити ще краще музику, там, займатися вокалом чи хореографією. Тобто, сьогодні, напевно, буду чимось займатися. Ви понад 10 років прожили в Лондоні і навчалися там дизайну інтер'єрів. Поклали 10 років цьому. І потім в якийсь момент ви рішили, що це, можливо, не ваше, і ви хочете співати. Ну, знаєте, це трапляється дуже-дуже часто з людьми, тому що ти вчишся на щось одне, а потім ти розумієш, що це зовсім не твоє, і ти собі кажеш, що якщо ти цього зараз не зробиш, то раніше це буде ну, пізно, і ти нічого не зможеш зробити. У нас одне життя, і ми маємо робити те, що ми любимо, а не те, що нам не подобається. Тому ви і танцями займалися? Я всім займаюся. Я все люблю. Я і малюю, коли в мене є час, коли приходить до мене муза, там і танцюю, і співаю. Як і звідки ви надихаєтесь? От ви кажете, приходить до мене муза. Ви її очікуєте там кожної ночі, там о другій? Чи якось це дуже спонтанно відбувається? Ні, ну, чесно кажучи, знаєте, натхнення приходить звідусіль, тому що, ну,
Це, можливо, і залежить і від настрою, тому що в тебе, коли поганий настрій, ти нічого не хочеш, звісно, що робити, там сидиш вдома і просто дивишся Бріджит Джонс. Так як я дуже багато подорожую, тому, напевно, це і є якимось натхненням для мене, це дуже на мене впливає, і архітектура, і культура, і, ну, тобто, коли ти подорожуєш, ти розумієш щось інше, і ти дивишся, як живуть люди за кордоном, і це на тебе дуже впливає і на творчість. Ну, я думаю, що це в піснях теж якось послідковується. Звичайно. Ну, всі пісні, вони є автобіографічними, тому все, про що я співаю, я все відчула або відчуваю. Колись в 2012 році, якщо я не помиляюся, один із топових каналів знімали про вас інтерв'ю, і ви приїжджали з Лондона на декілька днів в Київ зі своїм бойфрендом. Він залишився там, тобто сюди він вже, коли ви приїхали на постійну сюди працювати і робити співачку кар'єри, ви його там залишили, він не доїхав. Ну, так сталося, що ми розійшлися, таке буває. І, напевно, це на краще, тому що зараз в мене відчуття і почуття набагато більші. Ну, дівчина ніколи не буває не закоханою, тому в моєму серці завжди панує кохання. Я завжди закохана. Ну, сьогодні є у вас людина, яку ви от кохаєте, і заради якої, можливо, ви би змогли змінити своє життя? І, можливо, якщо він скаже, що я не хочу, щоб ти співала, я хочу, щоб ти займалася і оберігала родину, покинути, робити сучасну українську музику з нотками європейськими. Ну, ви знаєте, я думаю, це кохання – це така річ, коли людина когось любить, вона не може казати, що ти не можеш цього робити, якщо тобі це подобається. Навпаки, він має тебе підтримувати і казати тобі постійно, що ти це можеш, ти це вмієш і в тебе все вийде. Тому я не бачу ніяких перепон. Ви приїхали до Києва, почали робити сольну кар'єру активно, але в одному з інтерв'ю «Комсомольській правді» ваша мама колись сказала, що ні, мої діти співати не будуть. Ну, це вона давно. Це давно було. Це було неправда. Так, це було давно, але вона так впевнено це заявляла, що мої діти співати взагалі не будуть, і там стопами моїх сестер і Софії Ротару взагалі ніхто не піде. Ну, це, мабуть, тому, що я раніше, я сама ніколи не думала, що я стану співачкою, і зараз опинюся разом з вами тут. Тому, ну, вона раніше завжди думала, що я буду там балериною, тому що я танцювала, протанцювала 7 років класичні танці. І навіть не мріяла, що я стану співачкою, але так трапляється, що люди змінюються, і вони хочуть робити щось інше. Сьогодні родинні зв'язки у шоу-бізнесі – річ досить корисна, в принципі. Статус племінниці Софії Ротару вам якось допомагає? Бо казали, що Соня Кейт потрапила, отримала квиток і по блату. Ну, це потрапила до шоу-бізнесу. Це кажуть завжди, коли є якісь родинні зв'язки, люди, які не розуміють, що вони говорять, вибачте. Але це неправда. Я хочу відсторонитися від того, що я племінниця, я хочу, щоб мене знали як особистість, як Соня Кей. Не хочу, щоб знали мене як племінниця. Я йшла сама завжди своєю дорогою, самостійно. Ніхто мені ніколи не допомагав. Я в неї ніколи помічі не просила, вона мені ніколи і не пропонувала, щоб допомогти. Тому я йшла своєю дорогою і хочу, щоб люди знали, що це не допомагають мені якісь інші люди, а я просто зі своєю командою дуже йду прямо і ні на що не дивлюся, і хочу просто. Але коли ти відкриваєш Google і вбиваєш Соня Кей, то перше вилітає племінниця Софії Ротару. Ви знаєте, СМІ дуже люблять це писати. Навіть якщо ти кажеш, що, будь ласка, напишіть там Соня Кей, там-то, все рівно
пишуть, що племінниця. Але з іншого боку, це, погодьтеся, підігріває інтерес до вашої персони, ну, як до вас, як до співачки. Звичайно, я її дуже поважаю, і я горда тим, що я народилася в такій сім'ї, але дуже хотілося, щоб люди зрозуміли, що я Соня Кей, а не Соня там племінниця. Тому. Не секрет, що для вашої тітки, для Софії Ротару, пише Руслан Квінта пісні, вони зіркові. Ви не зверталися до Руслана, щоб він вам написав пісню? Ні, ніколи, тому що в мене зовсім інший смак до музики. Я люблю зовсім інше. Тому є моя команда, є Остен Мейер, які пишуть мені пісні. Вони дуже круті, талановиті, молоді і співпрацюють також з іноземними артистами і музикантами. Вони нещодавно написали, скажімо так, хітяру «Make it high», де Робін Шульц програв їхній трек на «Tomorrowland». Робін Шульц – це дуже... Я думаю, всі його знають. Відомий діджей, який співпрацює із Ріаною, з усіма іноземними, з великої букви артистами. Тому це круто. У вас було декілька спроб знайти себе і в музиці, дуже багато спроб і в шоу-бізнесі. Чому так? Ну, ви знаєте, дуже-дуже важко знайти тих людей, які зрозуміють, яку ти музику хочеш співати. Їх дуже мало, таких людей. Але, на щастя, мені так пощастило, що я знайшла в своїй долі тих людей, які зрозуміли мене. Сьогодні ви активно працюєте і популяризуєте стиль, напрям такий tropical house. Так. З елементами Deep House. Що це за стиль такий? Він, мені здається, досить такий молодий в Україні. Ну, це дуже літній стиль. По-простому скажу, що ти, якщо коли включаєш цю музику, ти хочеш опустити вікно в машині і просто їхати собі там по полю чи щось таке. Ну, тобто воно дуже легко сприймається, і під нею хочеться і танцювати, і насолоджуватися, і думати про якісь там почуття своє кохання. Тому це не напрягає. Музика, від якої легко на душі. Так. Ну, але ж ми не живемо в Майамі, де завжди літо. Ну, можна собі представити, що ти живеш в Майамі, включити Tropical House. Соня, ви сьогодні дуже популярна співачка. Дякую. І я думаю, що багато, можливо, таких же талановитих і титулованих артистів можуть цьому позазрити. Чи відчуваєте ви на собі таку зіркову хворобу? Мені здається, що людина має залишатися людиною. Ти насправді така сама, як і всі. Ми всі однакові, у нас у всіх є серця і ноги, і руки, тому я себе зіркою не рахую, але я знаю і хочу, щоб люди дуже цінували музику, яку роблю я зі своєю командою, тому зірку, я взагалі слово «зірка» ненавиджу, чесно вам скажу, тому... Ви не вважаєте себе зіркою, але справжню зірку на небі маєте. Маю. Але, ну, це було рішення фанатів, людей, які полюбляють мою музику, які слухають і поважають її. І в той час якраз мій кліп «На зоряний саундтрек» отримав 1 мільйон переглядів, і вони вирішили, чому б не подарувати Соні Кей зірку на небі. Ну, це було дуже круто і неочікувано, тому що для мене це був великий сюрприз, і я дуже вдячна тим людям, які це зробили для мене. До речі, ця зірка знаходиться в Сузір'ї Стрільця, і що дуже, мені здається, символічно, що там стрільці також свої зірки мають і Бред Піт, Уолт Дісней, Ван Бетховен Людовік і Франк Сінатра, Міла Йовович. Ну, хоч там я за ручку з ними потримаюся, знаєте. Ну, це класно. А які ще такі подарунки незвичні, можливо, коштовні вам дарували? Бо СМІ писало, що у вас є якісь залицяльники дуже грошовиті, які вас підтримують, таким чином вас піднімають на зірковий Олімп і допомагають вам творити.
Ні, в мене немає таких залицяльників, які там дарують бешені якісь подарунки, і вони мене не підіймають, щоб я робила свою музику, я це роблю сама. З допомогою своєї команди. Тому я не знаю, звідки воно це взялося, але цього немає. На своїй сторінці у Facebook ви поділилися інформацією про те, що вам запропонували співпрацю зі знаменитим американським лейблом Disney, компанії Disney. Так, так. На якому етапі сьогодні ці перемовини? Чи, можливо, вже щось вирішилося? Ну, йдуть поки що переговори, тому що є і інші кандидати, які, звичайно, хочуть і їм цікаво, щоб вони заспівали для них теж у мультиках Disney, але ми дуже-дуже сподіваємося, що це будемо ми, тому що це буде дуже круто, коли українська співачка буде співати для мультиків Діснея. Після цієї інформації на Фейсбук ви сказали, що Голлівуд – це ще одна можливість підтвердити талановитість української нації. Так. А чи були у вас пропозиції за кордону якихось, можливо, відомих продюсерів або діджеїв зробити якісь проекти, ну і таким чином популяризувати українську музику і українську націю за кордоном? Ну, ви знаєте, наші пісні граються і в Канаді, і в Польщі, і в Словакії. Тобто музика українська звучить не тільки в нас, а ще й в інших країнах. Неважливо, що вони не розуміють ні слова, про що я співаю, але музика для того, щоб поєднувати, і неважливо, на якій мові ти співаєш. Тому я сподіваюся, що в майбутньому будуть такі пропозиції від відомих там діджеїв і продюсерів. Продюсери в мене хороші, їх не хочу міняти. Тому сподіваюся, що від діджеїв, звичайно, це було б дуже класно зробити якийсь колаб і зробити якусь пісню на українській мові з відомим діджеєм. Або якийсь, можливо, творчий експеримент. Або творчий експеримент. До речі, ви відкриті до таких речей, можливо, ризикованих експериментів? Ви знаєте, ми взагалі зробили таку експериментальну пісню нещодавно. Це Future Bass, тобто це не є Tropical House, зовсім інші стилі, абсолютно різні. І ми дуже переживаємо і за цю пісню, тому що вона відрізняється від того, що я співала раніше. Це є такий ризик, тому що в нас в Україні ніхто цього ще не робив і не робить поки що. І дай Бог, не робіть. Тому ми відзняли і на неї кліп, вийде в кінці вересня, тому побачимо, яка буде реакція на людей. Ну, ця пісня, вона вже грає, в принципі, вона ротується і на радіо, тому ще треба трошки почекати, щоб зрозуміти, чи подобається, чи не подобається це людям. Ви сказали, що ви завершили роботу, вже от в кінці виходить цей кліп. Як працювали, що відбувалося? Я знаю, якщо я не помиляюся, то відношення до цього ще має Настя Каменських. Має. Розкажіть. Ну, в нас в кліпі було дуже багато образів від дизайнерів. Анчу бренд, потім Насті Кам'янських, було Тайго, Зеленський, якщо я не помиляюся. Дуже, до речі, креативний дизайнер. Буду і інші, тому що я так не можу чітко сказати, які ще були. Ми знімали 30 годин, це було дуже важко, але дуже продуктивно і класно. Ми спали там по 4 години, це, звичайно, ти прокидаєшся, і ти не зрозумів, що ти ще прокинувся, ідеш автоматом, знімаєшся, там робиш якісь там пози на камеру, все йде автоматом, але було дуже-дуже класно, тому що атмосфера дуже тепла була, якщо люди тебе оточують такі позитивні, то все проходить як по маслу. На чим сьогодні ви активно працюєте, як співачка? Над собою. Це в першу чергу. Так, ну, звичайно, я кожен день працюю з вокалісткою, з вчителькою по вокалу, з хореографією постійно, тому що це всі рухи і вокал має відточуватися. Це не буває так, що ти вийшов, заспівав, там, станцював і все пішов. Все має бути чітко,
відточено, щоб ти вийшов на сцену і все було просто кайфово і класно, і ти будеш знати, що ти це зробив на високому рівні, тому кожен день я займаюся цим. Молодь вважає сьогодні, що бути зіркою, бути співачкою – це дуже легко, просто, це приємно. Це не дуже просто, я вам скажу. Ну, так всі вважають, які цією справою не займаються. А якщо б вони трошечки пожили, я бажаю людям, щоб вони були на високу, тобто їх показували на телебаченні, щоб вони прожили таким життям, хоч трошечки, щоб зрозуміти, як ми це робимо. Ми не покидаємося з шампанським в руках, з ікрою там намазаною на хліб, цього не буває. Ми завжди працюємо дуже-дуже багато. І це, звичайно, це важко, але це ми любимо, це наша робота, і ми хочемо дати тільки добро, і ми співаємо для того, щоб люди, можливо, якось їм і допомогти, якщо хтось там розходиться зі своєю половинкою, або якась трагедія, або щось ще, щоб люди слухали музику і відчували, що вони не одні. Тож зараз я пропоную послухати одну з ваших робіт, щоб ми відчули, що ми не одні, і це, можливо, на ніч нам поліпшило настрій, або заспокоїло, або надихнуло на щось. Що подивимося? Давайте подивимося «Зоряний саундтрек». Ну, я чомусь так і думала, що саме ви оберете цю пісню. Вона для вас символічна? Така. Звичайно. Як вона на розвитку? Як ви вгадали, що саме ця пісня стане таким хітом? Ви знаєте, вгадати і вона буде звучати і на радіо, на телебаченні, і всі будуть її знати, і така шалена кількість переглядів. Ви знаєте, ніколи не можна вгадати, яка пісня стане хітом. Ну, ми взагалі не очікували, що «Зоряний саундтрек» це буде таким ось проривом в моїй кар'єрі, скажімо так. Ніхто не думав і не очікував цього. Але так вийшло, і ми задоволені. Декілька слів, як народжувалася ця пісня? Пісня написана Остін Мейер, це мої продюсери, також є слова пісні, це Лана Меркулова. Від початку вона в оригіналі на англійській мові існувала, потім ми вирішили, що чому б нам не перекласти на українську мову. Було б круто. І ми так і зробили. Віддали її в ротації, хто хотів, там, хто не хотів, ну, ми її віддали. І вона почала крутитися, і людям вона почала подобатись, і так от вийшло, що вона стала таким проривом. Що ж, дякую вам. Зараз дивимося дякую. Роботу від Sony Kay, «Зоряний саундтрек». Все йде по колу, не повернеш знову в небо.